Слова «правильне харчування» і «дієта» найчастіше викликають в нашій уяві цілком звичні образи. Це гречка, овочі на пару, кефір. Але сьогодні разом із моїми гостями будемо розвіювати ці образи. Хочу представити вам прекрасних дівчат, які знають багато рецептів корисних солодощів. Катерина Бондар, ближче до мене, і Зоряна Подолін. Це дівчата-кондитерки. Привіт, дівчата! Привіт! Ви прийшли з величезною кількістю краси. Ну, спочатку, тому що кидається в очі різноманітні, різнокольорові ці тістечка, печива. Будете сьогодні ділитися рецептами, так? Але розпочнемо ми з вами з того, як ви вирішили таким займатися, цією справою, займатися виготовленням таких десертиків. Зоряна. Спочатку це було просто, ми захоплювалися цим поодинці. Тобто кожен собі окремо, там хтось вдома пік, де друзів часом. І тут одного разу ми собі вечором сиділи з подругою, і вона каже, я собі замовила набір, все, щоб печеньки випікати, імбирні пряники, пісочні. Почалося з пісочних пряників. Думаю, класно. Все, я кажу, ніяк не можу почати. І пройшов час, їду додому з чоловіком і кажу, тут в Каті така ідея, пряники пекти. Вона каже, класна ідея, все круто, тобто це крута ідея. Яку треба розвивати, так? І далі? Далі я в той самий вечір приїжджаю до Каті додому і кажу, давай будемо пекти пряники. З 9 вечора. Ми до 5, по-моєму, чи до 4 ми пекли, розфарбовували ті пряники. На другий день на роботу, але... Знаєте, дуже багато, насправді, дівчат, жінок мають такі ідеї, от пекти би пряники, і нічого не роблять, так? А що треба для того, щоб таки почати свою справу, на вашу думку? Що вас підштовхнуло? Натхнення. І в мене, наприклад, дуже багато фантазій на рахунок малювання, бо я дуже люблю малювати, і через те я хотіла їх почати робити. А взагалі основна, яка ваша професія? Чим ви так займалися до того, чи яка освіта? Я майстер манікюру. О, клас! Вчилась на перукаря. Все-таки, бачиш, творчі професії. Так, і Зоряна. Я за професією філолог, але працюю адміністратором в салоні. Зрозуміло. Тепер до десертів. Чому ви вирішили робити ще й корисні десерти? Це почалося з того, що я сиділа на правильному харчуванні, бо худаю. І коли ми робили ці пряники, печиво, і дуже мені хотілося його з'їсти, але я його не їла, бо сиділа. І я кажу до Зоряни, давай почнемо робити якісь дієтичні десерти, бо в мене було на марафоні і кекси дієтичні, і пироги, але вони були не солодкі і не дуже смачні, а я дуже люблю солодке і не можу від нього відказуватися. І ми купили курс і пройшли його, де даються замінники цукру, що можна і при цукровому діабеті, і люди, які займаються спортом, худають. І це важливо, насправді. Вегани, вегетаріанці. Йоги, сироїди також. В нас в гостях була теж кондитерка одна з прекрасним смачним тортом. І вона розповідала про себе, що так хочеться завжди з'їсти, але їй в силу здоров'я не можна. Тому треба такі десерти, однозначно. Давайте про те, що ж ви принесли до нас. Ви принесли ці корисні десертики. Розкажіть, будь ласка, рецепт їх. З чого вони? Я навіть дозволю собі їх взяти, ці тістечка. Такі красиві. Це такі корисні цукерки йдуть. Вони підходять для сироїдів, діабетиків, вагітних, годуючих, повністю для всіх. З чого вони? Вони суто з природних, там нічого немає, ні підсолоджувачів, навіть підсолоджувачів немає, ні цукру. Там йдуть фініки, ізюм, мигдаль, насіння гарбузове і соняшникове. Ми даємо вишню ще сушену, щоб було солодше. Какао. Пахне какао, просто
какао, напевно, ні, тільки аромат какао найбільше мені чується. І скільки таких солодощів можна дозволити собі з'їсти, коли ти на правильному харчуванні, Катя? Дивіться, я, наприклад, собі їла їх в перекус, і мені одної досить хватало, щоб наїстися, і було солодко. Ага, а яке найсмачніше з цих всіх? Вони всі однакові, просто прикрашені по-різному. прекрасно. Серединка однакова, так. Це ж кому більше до вподоби какао, кунжут чи кокос. Клас. Мені, напевно, з усього, тут, до речі, зверху прикрашено одне чорним кунжутом, інше білим, кокос і какао. Мені найбільше подобається кокос. І я його зараз попробую, дівчата. Я от зіпсую вам цю картину. До речі, як його зверху можна закривати? Бо я розумію, що це подарункова. Так, подарункова, але Ага, ще є зверху є ще така кришечка. спеціальна. Ну, класно. Хороша, до речі, ідея для того, аби зробити своїм друзям подарунок. Тим паче, скоро свята. Беріть таку пораду на озброєння. Я хочу попробувати. Можна ж, правда? Так, звичайно. Супер. Ще Попробували вони би містять сказати. багато вітамінів дуже. Ну так, якщо ж ці всі, які ви перерахували компоненти, то звичайно. Але тільки не крупним планом, будь ласка, дорогенькі ви. Горішки є чи ні? Чи це гарбузове насіння Мигдаль. таке? Мигдаль і насіння гарбузове. Дуже смачно. Чесно, надзвичайно смачно. Я його обов'язково доїм. Цей цукерок після ефіру. Нікому не віддам. Дуже смачний, чесно. Це більш такі сироїдні. Тобто люди, які не їдять десертів, які проходять термічну обробку. Там навіть якщо ми замочуємо ізюм або фініки, ми не даємо кип'ятку, щоб не втратились поживні речовини. Супер, Просто тепла нічого вода. собі. Це стільки нюансів, які варто враховувати. Ну, насправді, це дуже круто. А які ще десерти готуєте? Наступний десерт наш, і так ми по черзі йшли по курсу, це був торт «Сахар». Там йде шоколадні бісквіти такі з какао та заливаються шоколадом. Наприклад, якщо взяти простий торт «Сахар», то він в 3 рази калорійніший, ніж цей, що ми робимо, такий дієтичний, можна сказати. А чому? Там не йде цукор і нема вуглеводів. Муку ми даємо тільки мигдальну. Також трансжири, це дуже погано. В наш час маргарини і ці всякі замінники масла. Насправді масло, яке є настоящим маслом, що можна вживати, це є 82,5%. Це щось, сахар, це щось на кшталт праського торта чи ні? Так, похоже. Ну, просто назва більш, мені здається, ну, як на мене відоміше, така трохи більш на слуху частіше буває. Так, і ще? Ну, ті, які вам Поки що пробуємо, але добре вдаються. Тобто це вже йде в продаж, тільки те, що ми повністю вже випробували, в чому ми впевнені. Тому поки що це торт «Сахар» і такі цукерочки. Ще мафіни. Мафін «Хвилинка» називається. Він робиться в мікроволновці. І також є в нас 5 різних рецептів, наприклад, де не йде яйця для веганів, де немає кефіру чи молока для тих, хто не переносить лактози. Також все замінники даємо, або заміняємо яйця, можна замінити, наприклад, пюре банановим, або з фініків, манго. Дівчата, ви мені такого апетиту вже нагнали своїми розповідями. Ви самі взагалі солодке любите? Дуже. А що найсмачніше з усього, що ви готуєте, на ваш смак? Що вам найбільше подобається? Зоряна, тобі що? На мій смак мені імбирні пряники найбільше подобаються. Дуже мені цей цитрусовий аромат. Від них просто неможливо відірватися. Ми одного разу робили замовлення, дуже багато розмалювали і випекли набагато більше, ніж потрібно було. І ми просто собі сіли з чаєм. І як взяли за ті пряники, ми не могли просто відірватися. Вони Оце вони в нас тут є сьогодні, так, імбирні? Показуйте, які вони. Це вони всі імбирні? Так, це всі імбирні пряники йдуть. Тепер ми плавно підійшли до пряників. Так, але ні, ще тут є. Що це таке? Це кейк-попси. Кейк-попси. Ага, вони на паличці. Це типу... Це американський десерт, чупсика. який зроблений з бісквіту і масляного крему. Він не йде дієтичний, але дуже смачний. Дуже І шоколадна глазурь.
Ми зробили їх всерединці голубі. Клас. Такі Ну то м'які. тоді треба вже показувати Розрізати. нашим глядачам. А як же ж? Можна не розрізати, можна відкусити, Можна, що правда. мені, наприклад, дуже подобається. Зараз я його розпакую. До речі, що стосується кольорів таких десертів, то тут залежно від стилю вечірки, на яку ви, наприклад, готуєте, так? Від побажання Найчастіше, клієнта. які ви робите? Ну, найчастіше у нас так співпало, що ми робимо для дітей. Ну, тобто Ага, батьки замовляють для дітей на день народження, Білі з такими кенді-бари, посипками, бачите? ну, щось таке, торт. Найчастіше це жовті, рожеві, голубенькі, м'ятні, якісь такі світленькі кольори. Клас. То я, наприклад, зараз відкушу кусочок, ми подивимося, який тут колір. Також можна масу давати різну, і згущенки, і Нутелла. так. От то мені сьогодні пощастило. Ну, такий бірюзовий, насичний бірюзовий колір. Супер. Дуже смачно. Прощавай, фігура. Перед Новим роком. Дуже класно. Ну, тепер імбирні пряники. Вони у вас є вже, як то, напівфабрикати, так? Так. Розказуйте, дівчата. Я не буду вас зривати з вуст ваші думки. Ми придумали, що до новорічних свят можна зробити розмальовки. Бо в мене, наприклад, є багато племінників, вони дуже люблять малювати і завжди просять, щоб я їм щось там намалювала. І ми придумали зробити такі розмальовки, щоб пензликом розмальовувати всерединці. Тут палітра з кольорів. І можете попробувати, до речі, О, я розмалювати. обов'язково попробую. Такий доміні-майстер-клас. Зараз будемо робити. Давайте ми покажемо, можливо, так, які малюнки можуть бути. А, до речі, хто придумує оці візерунки зверху? Чия це ідея? Як ви це робите? Візерунки Катя. Вона І в нас сама більш- це все виводиш? Так. Нічого собі. Клас, дивіться, як гарно. Чудово. Мені здається, їх можна навіть на ялинки, так? Так, вішати. можна. Вішати. Є От такі, навіть що Ось у нас вішати набір, також. який показуєте набір, який можна вішати на ялинки. Це вже Я ж цього готовий всього не набір бачила розмальований. навіть. це перед також ефіром. ми робили І сніговички, і набір. Дідусь Мороз, таке кругле печиво. І показуєте прикраси ялинкові. Ось. Яка Це вже готовий набір, милість. але також ми виготовляємо набір для того, щоб можна було розмальовувати самому вдома зі своєю сім'єю, з дітьми. Зразу готова глазурь йде і печення зразу також. Ленточка входить туди. Все, Супер. щоб можна було А собі яка зробити таку вартість, прикрасу. наприклад, такого набору? Такого набору Так. вартість 100 гривень у нас. Угу. 100 гривень. Доступна ціна. У нас є водичка, пензлик і рукавички. Все має бути гігієнічно, все має бути правильно. Так, одна і друга. Ще й такі красиві рукавички дівчата мені принесли. Супер. Відчую себе зараз дитинкою. Так, давайте ми намалюємо сніговичку. Ой, я візьму так, щоб вам краще було видно. Червоний ковпак, шапочку. Так. І ще шарфик трошки. Ой, як це класно! Мені здається, що з дітками, то взагалі чудово батькам такі штуки робити. Можна зайняти на декілька хвилин дитину. Так, А а потім чим, ще й до з'їсти. речі, Дуже цікаво. з чого ці фарби? Це натуральний краситель. Харчовий фарблер натуральний. Тобто його можна одразу з'їсти, навіть якщо дитина не захоче чекати, поки він висохне, його можна все одно з'їсти, він не шкідливий. Клас. Ну і ще трошечки сніговичка оцього намалюю. Тим більше зараз популярно так, оці картини, які малюють вдома, заказують. Угу. Також дуже нерви. А ви успокоюють. любите таке, дівчата? Взагалі самі робите Так. таке? Та ви ще на початковому етапі, то ви ще любите, то вам потім воно вже може десь трошки може набриднути. Так, я домальовую сніговичка і показую вам. Друзі мої, дивіться, яка краса. Ну і там можна додатково ще якимось. Ні, та й так класно. Супер, я своєму сину обов'язково таке візьму. Дуже гарно. Ви взагалі для кого найчастіше готуєте? У мене 5 племінників. Ага, для племінничків. Так. Клас. Зоряна. Я найчастіше готую для чоловіка. От то вже пощастило тому чоловіку. Так, але якщо чесно, то ми найчастіше готуємо, якщо маєте на увазі контингент, тобто наших замовників, то це найчастіше діти, так як я вже казала. Але бувають і дорослі.
Бувають і дорослі хочуть зробити один одному подарунок, чи на день народження, чи на будь-яке інше свято. Тому в нас різний асортимент. Клас. Я хочу показати ще імбирні оці ваші печенюшки. От дівчата нам таку Спеціально для смакоту спеціально для телеканалу Тернопіль-1 зробили. Ось так хочу вам на великому, на крупному плані показати. Дякую вам, дуже приємно. Ми хочемо його, до речі, думаю, ми повішаємо обов'язково на нашу ялиночку. У нас при вході на телеканал вже є готова ялинка. І ми обов'язково їх туди якось прикріпимо. Якщо зараз я не вийду зі студії і мої друзі не з'їдять їх. Клас, супер. Також новорічний набір ми ще зробили і хочемо його Показуйте розігрувати новорічний. giveaway. Клас. Ось такий. Дивіться, яка класна композиція. А давайте розіграємо разом. Давайте. Давайте. Супер. Друзі, підписуйтеся на нас в Інстаграмі, підписуйтеся на дівчат в Інстаграмі. Так? Назвіть свою сторіночку. Nice Cake Тернопіль. Вони будуть позначені в дописі. І що треба робити? Які умови? Дівчата, придумуйте. Підписка і лайк. Підписка і лайк. Так. І тоді І відзначити нас в сторіс. Ми сьогодні скинемо сторіс з фото цього набору. Потрібно буде заскрінити собі, скинути в сторіс і позначити нас там. супер. І тоді хтось один, випадковим чином ми оберемо переможця, хтось отримує ось такий класний подаруночок до Нового року. Нас, це маю на увазі вас і нас, Тернопіль-1 і Nice Cake Тернопіль. Так, супер. Дуже гарна ідея. Так, ще є тістечка. Що це? Так. Розказуйте, розповідайте, дівчата. Це кекси. Так. Давайте демонструвати. Інгредієнти кексів не будемо розказувати, це наша таємниця. Ага, це авторський окей. рецепт, тобто він складається з дуже багато чого ми перепробували, дуже багато різних рецептів в одному. Ну, суто ми собі зібрали таке найбільш підходяще для нас. Ну, а прикрашений це вершки і мастіка. Ну і це теж, я так розумію, подарунок телеканалу Так. Тернопіль-1. І це ми розігрувати вже не будемо, ми це точно з'їмо. Дуже гарно, дуже смачно. А що б ви, до речі, рекомендували з солодкого на стіл на Новий рік і на свята? Щоб самому зробити, наприклад, я дуже люблю купити просто вафлю, варену згущенку і перемістити такий тортик. Ну, або можна замовити в нас, можна імбирні пряники, можна кекси, можна ПП, десерти, тобто в кого які побажання. Клас. Можна навіть торт на Новий рік, чому б і ні. Так, ну, в мене чесно новорічний вже такий настрій. Подивіться, які ще сніжинки дівчата з собою разом принесли. Просто супер, просто неймовірно. Отак і отаке. Я просто хочу все продемонструвати і все вам показати. Дивіться, які гарні капчик Дідуся Мороза. Які бажання будете загадувати на Новий рік? Розказуйте. Хотілося б відкрити свою кондитерську невеличку. Для початку, Так. а потім величку. Клас. Знаєте, кажуть, не можна озвучувати бажання, бо воно не збудеться. То все неправда, це точно. Якщо сказати, є таке прислів'я, таке повір'я, якщо сказати бажання проговорити в студії телеканалу Тернопіль-1, в студії програми така, як є, то впродовж наступного року воно має здійснитися. Я вам цього щиро бажаю. І від вас ще побажання нашим глядачам. Гарних свят. Веселого Нового року, щоб всі ваші мрії здійснювалися, щоб в домі завжди була злагода. І дивіться телеканал Тернопіль-1 і передачу така, як є. Приєднуюся до дівчат, до побажань дівчат. Друзі, якщо ви хочете терміново чогось солоденького, то не поспішайте бігти до супермаркету, аби купити некорисний шоколад або якісь тістечка, а користуйтеся рецептами, наприклад, корисних солодощів дівчат, які сьогодні вони нам розповіли, або питайте, звертайтеся до дівчат і харчуйтеся корисно і смачно. А якщо вам можна їсти багато солодкого і треба, то теж звертайтеся до дівчат і дозволяйте собі трошки розслабитися інколи і з'їсти смакоти.
Завтра побачимось на телеканалі Тернопіль 1. Люблю вас, па-па!